Всім доброго вечора. Передусім я хочу прокоментувати дуже коротко ті цифри, які ви навели, в тому числі, які зараз є на екрані, які стосуються кожної області, зокрема. На цифри щодо нових випадків, одужань і тестувань справді не варто звертати зараз ніякої уваги, тому що інформативно жодна із цих цифр нам нічого вже не дає. Більше того, я дуже справді, так як і ви, сумніваюся в їхній достовірності. Вони були для нас цікавими в тому випадку, якщо б ми робили одразу достатню кількість тестувань, і на основі цих тестувань мали б достовірний показник тих хворих, які реально є в Україні. Зараз це цифри ні про що. Головний показник, який у нас сьогодні є, це показник госпіталізації хворих до лікарні. Реально, коли ми спостерігаємо за цим показником і бачимо, що він невпинно зростає, то це для нас є свідченням того, що реально кількість важких випадків невпинно зростає. Ми можемо цей показник порівнювати з кількістю людей, які виписуються з лікарні. І от, власне, якщо порівняти ці два показники, кількість людей, які госпіталізовані, і ті, які виписуються з лікарні, то у нас уже другий тиждень в Україні, ну, можна сказати, палає, так? Тобто пожежа. А якщо взяти сюди третій показник, показник смертності, то він, як правило, виникає після великої кількості госпіталізації десь через тиждень, через днів 10. І він на сьогоднішній день також суттєво збільшується. То це означає, що це вже, ну, навіть не пожежа, а це вже реально є величезна проблема національного масштабу. От, власне, зауважте, що якщо ви хочете для себе зрозуміти, в якому стані перебуває країна, дивіться тільки на ці три реальні цифри. Кількість госпіталізованих, кількість виписаних і кількість смертей. Тому я думаю, що вже буквально через тиждень ви помітите в новинах інформацію про те, що лікарні реально переповнені, і кількість летальних випадків, смертей буде невпинно зростати. Відповідно, ну, що я хочу до цього додати? Хочу додати те, що адаптивний цей карантин, чи як там його називали ще в окремих випадках, карантин вихідного дня, всі ці речі, вони не працюють. Тому що при такій великій кількості щоденних смертей, щоденній великій кількості летальних випадків, у нас, ну, насправді не є так багато шляхів вирішення проблеми. Загалом їх могло би бути три, але один із них ми вже втратили, тому що осінню і уряд, і Міністерство охорони здоров'я профукало формат того, що можна було зробити за рахунок, от, власне, тестувань і раннього виявлення захворювань. Тому зараз без критиканства, а конструктивні речі, які потрібно робити, ну, в двох напрямках на сьогоднішній день. Перше – це те, що робив уряд до осені і зими минулого року. Це давати якомога більше хворіти людям для того, щоб все-таки отримати колективний імунітет, але при цьому невпинно збільшувати кількість ліжок, які оснащені киснем. Так? Для того, щоб реально мати достатню кількість ліжок, щоб госпіталізувати цих людей, які потрапляють до лікарні. І другий шлях – це невідкладний національний карантин, локдаун, як це прийнято говорити. І на сьогоднішній день це вже виглядає без особливих альтернатив. Але з локдаунами правило таке. Якщо ми вирішили його запроваджувати, то ми не імітуємо якусь бурхливу діяльність, а робимо це швидко. І не так половинчасто, як це робилося раніше. Чим швидше і рішучіше буде зроблений цей крок, а він нам потрібний, тим кращим буде результат. Тому, на мій погляд, уряду зараз слід не відтягувати, ну, неминуче
а прийняти хоча б один раз сміливе рішення. І повірте мені, що альтернативи немає. Ну, хоча альтернатива є, це теж саме рішення, яке може бути прийняте згодом, але ну реально з більшими втратами життя і здоров'я українців. Пане Роман, зараз додам. От буквально інформація, яку ми отримали перед ефіром від наших медиків. Інфекційна лікарня у Львові. 225 хворих. Ну, це важливо просто для нашої аудиторії, тому що нас дивиться Львів, Львівщина. А така ситуація і по інших областях також складна. Це 95% заповненості інфекційні лікарні. В реанімації 100%, ну, тобто заповненість. Там 9 хворих, 4 на ШВЛі. Вже критично місць нема. 200 пацієнтів в центрі легеневого здоров'я. Це 100% заповненість, 20 в реанімації, це також 100% заповненість цієї ланки медицини. Пан Роман, у мене ще одне запитання до вас буде. Я слухала ваші інтерв'ю в інших програмах, і я так розумію, що говорити про вакцинацію як панацею, ну, зараз просто... Ну, нема таких підстав, тому що те, що в нас в країні цю річ ну провалили з тих чи інших причин, це факт. Але в людей багато зараз виникає питань, що робити, чи вакцинуватися, якщо ця вакцина з'явиться, чи погоджуватися на це. Ну і зрештою, там що це нам може дати? Ваша позиція, якщо можна, коротко. Перше, що хочу сказати, що самим надійним методом профілактики захворювання, якщо людина не хворіла на ковід, це є вакцинація. Тому тут безальтернативно треба розуміти, що щепитися треба. Постає питання про те, якою вакциною. Так? Тобто на сьогоднішній день у нас доступна в Україні є вакцина AstraZeneca. Я вважаю, що робити це потрібно, тому що на підході китайська вакцина компанії Sinovac, ну, не думаю, що вона альтернативно буде якоюсь там особливо кращою. Більше того, вакцини, які випускає там Pfizer, раніше, ніж кінець року, 100% очікувати не варто. Це означає, що ну, якби і вибору великого немає, зіграти в якусь рулетку і отримати якесь велике, в великому форматі важкий перебіг захворювання і ну, не виключено навіть з летальним випадком, це завжди є гірша альтернатива, ніж щеплення. Я з вами погоджуюся про те, що в Україні готові сьогодні щепитися не більше, ніж 40% українців. І це при умові, якщо це буде зроблено коштом держави. Якщо ж це буде робитися за власні кошти, то цей відсоток впаде ще, я думаю, десь на відсотків 12-15. Це означає, що для колективного імунітету цього абсолютно є недостатньо, тому що для того, щоб отримати цей колективний імунітет, потрібно щонайменше 70% населення в країні, які привилися, і надійний контроль того, що відбувається на кордоні, коли до нас приїжджають і від'їжджають люди з інших територій. Тому тут важливий момент, на який я би хотів наголосити, що ми повинні зрозуміти, що реальна цифра, яку ми сьогодні бачимо згідно офіційної статистики, її справді треба помножити, можливо, на 5 чи на 7, для того, щоб зрозуміти, яка реальна кількість людей, які перехворіли. Тут дуже гарною такою новиною для вас, напевно, буде, що по окремих даних, які сьогодні приводять науковці, які робили достатню вибірку, скажімо, по Одесі і пробували прорахувати кількість хворих, які справді вже в Україні перехворіли ковідом і вже мають якийсь, нехай навіть не зовсім стійкий імунітет, вона може наближатися десь до цифри 25. Це означає, що вже є достатня кількість людей, ну, але тільки у форматі десь 25%, які реально перенесли вже це захворювання і мають імунітет внаслідок цього. Плюс, якщо сюди додати ще тих, які реально отримують імунітет від щеплення, то кількість тих хворих, кількість людей, які потенційно можуть бути захищені від цієї хвороби, стає більшою. Ну, але я нагадаю, що імунітет не є стійким, він за 5-6 місяців фактично якби обнуляється, так як це є приблизно в інших вірусних захворюваннях, таких як, для прикладу, грип, що ми щосезону змушені робити чергові щеплення для того, щоб не хворіти далі. Тому ще раз підкреслюю, що обов'язково щепитися треба, і не зважайте на ці інформаційні вкиди щодо того, що
та чи інша вакцина має якісь, скажімо, там побічні дії. Тому що будь-яка вакцина має або ранні, або відтерміновані побічні дії, які порівняно з тим, що приносить ковід сьогодні для людини, яка не щеплена, ну, не зрівнянні.